лапу вижимать, то нас зараз вижимать. Давай.
Вот-вот, снегать, да. Ты, да? Попробуем. Туда в угол, до песка. Давай уже туда. Ага, давай. До песка, да?
Вот, друзья, в одном поддоне получается 1, 2, 3, 4, 5 рядов по 10 штук. Итого на одном поддоне 50 штук. Сейчас это мы взяли 6 поддонів, и сейчас еще привезут 4 поддона. Итого будет 500 штук шлакоблока. Шлакоблок купляем у нас тут рядом, на Просяном. Ну, наши местные все знают, кто из нашего водолазского района, на Просяном шлакоблок. Цена вот такого шлакоблока 33 гривня штука. Цена, не, скажем так, не самая здоровая, потому что есть, мне предлагалось туда, ближе к Харькову, и по 35, и по 37. А це 33 гривні, і в нас тут рядом доставка 900 гривень маніпулятором. Удобно, хорошо. Номер оставлю, кому треба буде, хто ще не знає, що в нас на Просяному роблять шлакоблок. Наші місні, виручайте наших місних. Ну і ось же ви бачите, яке состояння. Хороший, непоганий. Я їздив, дивився туди, як заказував. Мені подобається і рядом. Вот так. Майна. Вера не надо. Вера не надо, майна. Тяжело, надо.
Як і цепляв, так? Так, у мене на краях. А це ось такі? Ну, так упакували, наверное, піонери. Ленту. А ну, встать. А ну. Майна! Там не вийде знову, так? А? Там вийде знову. Він не завийде. А ну? Та ні, ні, вийде. Стой! Давай! Thank you.
скрутил бы. О, да. Так же, друзі, в нас сьогодні перший день, як прийшли строїтелі і почали робити. Мене. Я не винуватий. Я відро нагнув. А чого ви? Значить, дивіться, що вони почали. У нас тут виходить перепад от тої точки дальньої на цю 35 см. І вони от зараз виганяють ноль. І бачите, кожен ряд кладуть сітку, а тут, а де перегородка у нас. Ми робимо такі от між рядами такі от дірки будуть в перегородках. От перша перегородка, а тут буде друга перегородка. І от зараз вони виганяють ноль і погонять общі стіни. Потім армопояс, а вже на армопояс будемо ложити пліти і гнати далі. Ну, правда, перший день він найтяжовий, поки це ж виведешся, да? Звісно. Ну а так, оце з усієї їхньої бригади, оце мій підписчик, який мене знає і позвонив мені, подивився ролик, да? Да, случайно вискочив. Позвонив, каже, що так і так, мов, туди-сюди, приїхали, подивилися вони, договорилися за суму і все, і почали. І, кстати, я в шокі, швидко роблять так, звісно, оперативно все, чук-чук-чук-чук. Ну, зараз же подсобників нема, вже порозбігались там некоторі. Ну, а взагалі роблять капітально. Ну, скоростю їхньою я удивлений.
Я, ну, будемо так по, якби, поетапно знімати, як вони робитимуть. Я буду показувати, розказувати. Ну, поки ось бачите, на якому етапі. Покажи. І також я потім оставлю номера. І будете дзвонити, кому там треба буде. Навіть щільові сараї робити на щільових полах. Будете дзвонити, хто там по області, по нашій. Обращайтесь. Абсолютно все, він каже. Ну, абсолютно все, то есть кровлі, плітки, шмітки, ремонти, да? Що ще? Скопки землі, і аж до криші, і аж... А, дома, от аж землі, от підвала, і, этот, і аж до криші. Ну, повністю все, і внутрянку, і наружку, повністю все. І от, допустим, я спросив, а який лучший швакоблок? БУшний, що ми купляли по 20 гривень, або новий по 33. Вони кажуть, що БУшний набагато крепше, цей чуть-чуть хуже буде качество. Може, що той вистояний, да? Так, влагу, мабуть, потягнуло. А, і він типу... Визрів. Визрів, да, а да. Це ще молодий. Ну, цей ми на стіни яка різниця, а такий вже вистояний, пустим на, ну, як йде він, на цей басейн. Басейн буде крепкий, і бачите, ми, де, допустим, низа, виганяємо, там кирпич кладемо, цей же БУшень, що розбирали. А вже вище піднімається, вони вже починають швакоблок. І всі шви замазують, щоб ніде нічого не протікало, ніде нічого не витікало. І потім про пару раз гідромастійкою покрию внутрі, і буде то, що треба басейн для навозної ями. От так у нас сьогодні перший день. Розгрузили все, встрітив хлопців, почали робити, туди-сюди, воно ж всі ще друг друга не знають, я тільки його знав. І отак вже обзнайомились. Хороші хлопці, якби. Ну, я дуже довольний. От я, як людина, яка, ну, зв'язана з стройкою, теж багато ж по стройці пройшов. Думаю, ну, зараз прийдуть якісь, ну, я ж знаю, які строїтелі, ну, в основному, знаєш. Ну, це ні, такі іменно. І підход, все чітко, немає такого, що там ля-ля та поля язиками. Ні, чисто займається своїм ділом і все. Так що так, друзі, буду вас, якби, держать в курсі, що буде происходити. Зараз ми сьогодні купили арматури, уже на армопояс. Завтра куплю шпільки, привезуть шальовку, ну, щоб було що на армопояс. І, ну, поки я дуже довольний. А так, всього вам самого найкращого і всім пока!